Мощі святого Франциска Ксав'єра або Ксаверія повернули у римокатолицький костел святих апостолів Петра і Павла в Бережанах. Сам костел є пам'яткою архітектури національного значення. Про це розповів настоятель парафії Віталій Буковський. За його словами, мощі Франциска Ксав'єра до Бережан привіз магнат з роду Синявських. Реліквія перебувала у вівтарі костелу. Коли вже комуністична влада сюди прийшла, вся парафія на чолі з самим настоятелем виїхали до Польщі тоді, бо була можливість, і, напевно, тоді теж забирали зазвичай всі найбільш цінні речі. І в такий спосіб слід зникає. Віталій Буковський каже, реліквію розшукав священик зі США, нині покійний Станіслав Жак. Він був родом з Бережан. Єпископ Римокатолицької церкви зі Львова Едвард Кава очолив месу та вніс мощі у храм. За його словами, святий Франциск Ксав'єр був місіонером у країнах Азії. Багато людей навернулося під впливом його проповідей, і так як вже згадано, що навіть були такі записані біографічні дані, що він по 10 тисяч людей на місяць міг хрестити. Тобто ми так насправді не знаємо, як це виглядало в практиці, але напевно якась правда в цьому є. І зараз, якщо дивимося на парафію в Бережани, куди ці мощі повертаються, бо це варто підкреслити, що вони сюди повертаються до своєї спільноти. Бачимо, що парафія в Бережанах також переживає таке своє відродження, таку свою весну. Про те, що мощі Франциска Ксав'єра раніше справді були у костелі, написано латинню на пам'ятній дошці при вході в костел, каже парафіянка Христина Левінська. Вона розповіла, що знає про цього святого. Місіонер, людина, в котрої можна повчитися самопожертві, тому що мало кому в сучасному світі хотілося би залишити все, залишити звичний образ життя і подорожувати країнами. У месі взяла участь парафіянка костелу Лідія Май. Я дуже щаслива, задоволена, що в Бережани повернулися мощі святого Франциска Ксав'є, який дуже багато оздоровив людей, дуже багато навернув людей. І це нам дуже потрібно в Бережанах, потрібно в нас в парафії, потрібно в Бережанах і особисто мені. За словами Віталія Буковського, мощі – це останки людей, проголошених святими церкви. Культ вшанування мощей у церкві існує від часів перших християн, розповідає священник. Мощі – це усвідомлюють нам присутність святих. Так як ми визнаємо в нашій вірі те, що ми кажемо, віримо в спілкування святих, а це значить, що коли повстала така практика в церкві, взагалі молитви на гробах святих, це найперші катакомби були римські, тоді була практика відправляти на гробах або при гробах самих святих мучеників. Лілія Лобурдяна-Качуровська, Суспільне новини, Тернопільщина.